Медики із обласного фтизіопульмонологічного центру виходять на вулицю та заглядають у вікна. Усі у захисних костюмах. Одразу біля огорожі духовий оркестр. Розпочинають виступ із виконання державного гімну України. Почувши музику, зупиняються перехожі і знімають музикантів на телефони. Гарна музика, гарно хлопці, гарно співають, колектив, тільки ми Бог до здоров'я, ми були всі здорові. І трошки кажуть, здоров'я, трошки пенсійні інакше, а колектив у нас мудрий, гарний, розміксований, молодіжний колектив. Думаю, що Бог нам допомогує, все буде добре, здоров'я, і нам думаємо, що ми з цієї кризи вийдемо. А музика нічого, хлопці дуже гарні, молоді і старі, один і той самий колектив, дуже активний, нема що казати. Ця акція є одноденною, каже заступник командира по роботі з особовим складом військової частини 1241 Юрій Павловський. Моральної підтримки нашим лікарям, медикам, які борються з ковідом, також хворим, які зараз лікуються в лікувальних закладах. В цілому за сьогоднішній день ми плануємо і, я думаю, надіюсь, все буде добре. 6 медичних закладів Франківська, хочемо кожен відвідати, надати музичну експозицію, також благословіння нашими отцями, військовими капеланами. Впродовж дня духовий оркестр Національної гвардії України запланував відвідати 6 медичних закладів. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.